Це Тигран Кеосаян. Нет, войне, а я их всех, знаю. Мрази шумнее. Мне, Тиграну и Дмочке Асаяну, органично назвать жопу жопой. Но потому что же это же нельзя. Вот и с подушкой как ты живешь? Один на один ночью. Разом зі своєю дружиною Маргаритою Симоньян вони кістяк та опора російської пропаганди. І в нарди, і в житті вони азартно грають по-крупному. Это не є вторжение или война России с Украины. Не, не мы это начали, но нам это заканчивать. Мы, русские, видели, переживали и перемалывали намного более страшные вещи. Правда і те, що Кеосаян розповідає у своїх програмах, знаходяться на протилежних полюсах. Пока простые поляки вынуждены собирать хворост для отапливания своего жилья, Варшава собирает коалицию для передачи Украине танков. Иными словами, Варшава ищет те страны, которые тоже мечтают избавиться от старого металлолома под видом помощи Украине. Желательно еще вместе с танками и танкистов передать. Ведь, как гласит поговорка, дал говно, дай ложку. Забудьте про об'єктивність, журналістські стандарти та іскрометний гумор. Він веде одну з найбільш інтелектуально та морально нікчемних програм в історії світового телебачення. Ви не согласны с результатами голосования? Куда голым саванье? Сережа, Сережа, где вобла? Ты же слышишь наверняка претензии к качеству претензии, юмора. Да, претензии качеству другие. Юмора. Пилорамы, скажем. А, ты нет. На это что отвечаешь? Не переключите. Але вся парадоксальність ситуації полягає в тому, що завдяки таким, як Кеосаян, перемикати телевізор нікуди. На всіх російських каналах одне й те саме. Пей, Хохлов, спасай Россию. Я хочу напомнить, что Украина тоже страна не маленькая. По европейским меркам так огромная, а по меркам какого-нибудь Лихтенштейна так просто неприлично огромная. Надо бы ее подсократить. Чим ми, в общем-то, з успіхом, слава Богу, і займаємося. Всі федеральні канали підпорядковані Кремлю і отримують звідти методички, як правильно подавати новини, про що можна і не можна жартувати. І Кеосаян це знає не гірше за Соловйова, Кисельова та Скабєєву. Якщо у людини жопа, то вона жопа. І от в інших програмах це називають задніце, а я називаю жопою. Росія епохи кінця правління Путіна обросла численним хором оспівувачів кремлівського режиму. І Кеосаян разом зі своєю дружиною у першому ряду. Інтер'єр – це теж штрих к портрету хазяїв дома. Тебе біта. Не біта, вторая була. Ну ти один-один пару. Ні, це у мене не була біта. Перше, що бросається в глаза – красні зірки на обоях. Вже давно практично ніхто за межами Росії не сприймає цих пропагандистів як режисера та журналістку. Как вызов либеральным догмам, из красного угла кричит плакат «Да здравствует Советский Союз! Надежный оплот мира и безопасности!» Після того, як Україна взяла курс на євроінтеграцію, пропагандистські тези цього подружжя злилися в невичерпний потік абсурду. Принижувати та ображати західні країни та українців в очах росіян стало головним завданням програм «Міжнародна пілорама» Кеосаяна, де його дружина виступає художнім керівником. Судя по отвратительному состоянию дорог, в Давосе не было ни бензина для снегоуборочных машин, ни Собянина. Флаги стран-участниц грустно глядели куда-то вниз, как будто высматривая дно мирового финансового кризиса. Ось як у його розважальній програмі «Міжнародна пілорама» розповідають про Давоський форум, куди з'їхалися провідні політики та бізнесмени, аби підтримати Україну. В залі заперли двері, а по рядам пустили шапку. Судя по радости, с которой гости форума рванули с заседания, они с гораздо большим энтузиазмом искали партнеров половых, а не деловых. На том все и завершилось. С девочками повеселились, с экономикой простились, с Украиной ничем не поделились, да по домам потащились. А чего собирались? Того і самі не поняли. Міжнародна пілорама Кеосаяна – це саме той випадок, коли псевдоіскрометний гумор закладено вже в самій назві програми. Міжнародна пілорама обіває нас і вас ніжним вітерком юмора і благоуханням сатири. Хто проживає на дні океана? Всім звісно. А хто це дно пробиває кожен суботній вечір на телеканалі НТВ? Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте.
Кеосаян почав вести міжнародну пілораму у розпал погіршення російсько-українських відносин. Свіжий вітерок юмор і благоухання сатири зритель смог вдохнути в сентябрі 2016-го. Уже після першого випуску у многих возник один єдинственний вопрос. Що я тільки що посмотрел? Знаєте, як по-естонськи «малыш»? «Мудила». Маленький, сладкий, пухлий мудила. То хто ж такий Тигран Кеосаян? Він народився 1966 року в Москві у сім'ї вірменських кінематографістів. Його батько, режисер Едмонд Кеосаян, прославився тим, що зняв перший радянський вестерн «Неуловимые мстители». Тигран пішов стопами батька, вступив на режисерський факультет до Всеросійського університету кінематографії. Його однокурсниками були Олександр Баширов, Федір Бондарчук, Рената Литвинова та Іван Охлобистін. Вже у 26 років він зняв свій перший повнометражний фільм і одразу на Мосфільмі – кримінальну мелодраму «Катька і Шиз» з Арменом Джигарханяном в одній із головних ролей. Все, соліст. Після цього Кеосаян подався займатися прибутковою справою, рекламою та кліпмейкерством. На початку 90-х він уже світський лев, у якого роман зі співачкою Наталією Ветлицькою. 93-го року Кеосаян одружився з акторкою Оленою Хмельницькою. Їхній шлюб проіснував до 2014-го. Старша дочка подружжя, закінчивши екстерном школу на Арбаті, поїхала вчитися до ненависного Заходу – Британії та США. Як режисера Кеосаяна стали впізнавати після того, як він зняв новорічну комедію «Бідна Саша» 97-го року з Олександром Збруєвим та Вірою Глаголєвою у головних ролях. Рікетири наїжджають на банкірів, забирають гроші з себе. Гроші йдуть на общак, в зону. Зеки дають їх тобі на подарки к Новому году. З 2007 року Кеосаян став ведучим розважальних програм на телебаченні. Російські мужчини вже давно не уступають жінкам в любові к модній одежді і аксесуарам. І все чаще обращаються к услугам косметологів і пластичних хірургів. Що це? Нова мужественность или опасне змінення в мужской психології? На Кеосаяні, як шоумені, які не лізе в політику, крапку поставила національна медіагрупа, друга Путіна Юрія Ковальчука. У зв'язку зі зміною концепції мовлення на РЕН-ТІВІ, де працював Тигран, телеканал припинив з ним співпрацю. Нову роботу він знайшов на НТВ. Відтоді останні 7 років на росіян лється його добір пропаганда. На этой неделе в Белом доме засовывали между булок. Глядя на эстонку, легко верилось, что упасть может не только товарооборот. Кеосаян разом зі своєю дружиною брали планку все нижче і пробили всі можливі глибини вульгарності та аморальності у бажанні вислужитися перед режимом. Один раз не дебили продакшн. Welcome to Ростов, некие правозащитники задают вопрос президенту. Правозащитники – это в принципе уже дискредитированная вещь. Недоторкані в авторських колонках та псевдогумористичних програмах Кеосаяна лише Путін та його оточення. Мне кажется, Путин может снизить ставки по ипотеке одним взглядом. Начальник нажал кнопку, и половина мира выдохнула, что не красное. Это был трудный день. Собянин был собран, как новенький москвич, и бодр, как утренняя Москва. Беглов сразу же продемонстрировал начальнику раритетное советское оборудование, за которое нынешней зимой в Европе отдали бы половину годового бюджета ЕС. Губернатор напомнил, что историческая память не подвержена никакой деменции, и слегка освежил память Шольцу. Немцы потеряли 19 тысяч убитыми. Начальник. Одна з головних цілей Кеосаяна – вбити в голови росіян абсурд про те, як погано жити на Заході та добре в Росії. Ну так, як у вас там нет електроенергії, да нічого там у вас уже нет в Германії і в Баварії. Приїжджайте в Краснодар. У нас є прекрасний пригородний хутор Леніна. Зараз Кеосаян має таке саме відношення до справжнього кінематографа, як його дружина до незалежної журналістики. Спасибо вам за те, що ви мочите людоєдів. А що, раніше краще жилось? До анексії. Яка ще анексія? Ну, до захвату Криму Росії. Посторожи товар, а ну, держи його. Блядський диверсант! Цей шедевр – один із останніх фільмів Тиграна Кеосаяна «Кримський мост», зроблена з любов'ю.
ну, ты что, вообще тупой олень? Ну что, лохи? Самолет. Ой, тупой олень. Сгоняю за винищем, приколай его к архителкам за столбы самые красивые. И отчеканю ее под красивым звездным небом. Он очень клевый, краски. Юмор. Правда, никакого политического подтекста. Фільм «Кримський мост. Зроблено з любов'ю» можна сміливо назвати водночас апогеєм творчості та клептоманії у пропагандиста Кеосаяна. На ньому він та його родичі заробили 46 зі 100 мільйонів рублів, виділених державою. Все, приїхали, стройплощадка, вон даже Маргарита з Тиграном стоять, чемодан для денег підготовили. Фонтан гумору Кеосаяна віддає поганим смаком далеко за межами Росії. Шоколад. Шоколад я люблю. Волосы, что ли, выщипывают? Лосатый шоколад – это перебор. Вот совсем-совсем ни разу не уважаемый Тигран Кеосаян. Однак жодна критика не може зупинити локомотив його сатири. Адже окрім грошей на кіно, потрібно освоювати кошти, виділені державою на міжнародну пілораму. За час її існування Кеосаян із дружиною розпилили та поклали собі в кишені понад мільярд рублів. Певица, которая своим ту-ту-ту, на-на-на, снова вместе, снова рядом, предсказала присоединение Крыма. Встречайте, Лолита! Автомобіль у російській тусовці давно вже не засіб пересування, а показник статусу. І світський лев Кеосаян завжди намагався тримати марку. Він їздив на Rolls-Royce, кабріолеті Mercedes, Cadillac Escalade. Також в автопарку телевізійної родини виявилося одразу два повнопривідні мінівени Mercedes по 7 мільйонів рублів кожен. А ще позашляховики – Audi Q8 та Toyota Land Cruiser 200. І якби все обмежувалося примітивними жартами, Кеосаяна можна було просто записати в секту недоумкуватих сатириків імені Євгена Вагановича Петросяна. Да, господа, так що нравится, не нравится, Росія розширяється. Але ми маємо справу з людиною, яка за колосальні гроші виконує злочинні накази. Намагається відбілити репутацію кремлівського режиму, паралельно принижуючи західні країни та налаштовуючи росіян проти українців. Так сложилось, що Україна створена совєтською властю. Ну, нинішня Україна. Итак, начну с того, что современная Украина целиком и полностью была создана Россией. Точнее, большевистской, коммунистической Россией. Коли, боронь Боже, в якійсь із колишніх радянських республік назріває революція проти клептократії та узурпації влади, на допомогу диктаторам та корупціонерам поспішає Тигран Кеосаян. І з нами на прямій зв'язі роздражена білоруська горожанка. Живе Білорусь! Да-да, скажіть, а чого вам не вистачає? Чесно, сиськи маленькі. А, ну а що ж ви пішли на мітинг проти Лукашенка? А ты где-нибудь видел митинг против маленьких сисек? Сейчас я тебе кое-что поясню, пес. Сотни тысяч моих сограждан громко заявили о том, что не желают мириться с украденным выбором, с ложью и беззаконием в стране. И вы над этим смеетесь? Желаем вам не митингов, не петингов, а мозгов, совести и чести. Валите и не появляйтесь здесь никогда. Забудь слово «Беларусь». Оно... Це Кеосаян як дворовий гопник погрожує Казахстану українським сценаріям лише через те, що там у 2020 році відмовилися від військового параду на 9 травня. Казахи, браті, це що за неблагодарність? Ребят, ви правда вирішили, що Росія куди-то іспариться? Емігрують на Марс? Или ви думаєте, ви емігрируєте? Я говорю свое личное мнение гражданина Российской Федерации, Тигран Эдмундович Кеосаян. На Украину гляньте внимательно. Подумайте серьезно. Он считает, что не в деньгах дело, а в том, что если ты не празднуешь его, не выставляешь все свое вооружение на показ и не тратишь многомиллиардные средства на разгон облаков, то это значит, что ты чужой. Також влада Казахстану заявила, що поважає територіальну цілісність України і не боїться називати російське вторгнення війною, всупереч офіційній російській пропаганді. Зараз празднування Дня Победы, дорогі мої, це сигнал розпізнавання свій чужой. Після вторгнення Росії в Україну Тигран Кеосаян був внесений до списків санкцій ЄС, Швейцарії, Британії, Австралії за підтримку політики, яка підриває територіальну цілісність України та загрожує її незалежності та суверенітету. Я сьогодні не буду шутити.
шутить совершенно не хочется. Идет война. Она стала, к сожалению, необходима благодаря украинским элитам, которые продавали себя незадорого. Это они заставили нас сейчас принуждать огнем и мечом к нормальной жизни. В офіційному журналі Євросоюзу санкції проти Кеосаяна мотивували таким чином. У своїй телепрограмі Тигран Кеосаян послідовно зображував Україну як слабку та корумповану країну, яка трималася лише завдяки допомозі Заходу. Він припускав, що українська влада нелегітимна. Він неодноразово стверджував, що Крим належить Росії та що Донбас не є частиною України. Через рік після вторгнення навіть найзатятіші пропагандисти починають усвідомлювати, не здобувши перемоги в Україні в перші дні, Росія не здобуде її ніколи. Тепер війна триває задля підтримки самої війни, адже тоді Путіну не треба визнавати поразки. А таким, як Кеосаян, виправдовуватися за дії влади перед глядачами, розповідаючи, що з кожним днем для Росії лише погіршуватимуться умови, на яких потрібно буде завершувати війну. Эта военная операция отзывается во мне болью. Пропагандистів не хвилює те, що кожен день війни приносить сотні нових загиблих та поранених. Для Кеосаяна це ще один день війни, прожитий у розкоші при Путіні на троні. Фактично російські мобілізовані гинуть не за ідеї і навіть не заради завоювання нових територій, а лише для того, щоб продовжити час перебування Путіна та його оточення при владі. В ці тяжкі дні я хочу пожелать всем нам оставаться людьми. Хотя по нынешним временам, к сожалению, это, кажется, становится подвигом. Але на їхньому годиннику вже почався зворотній відлік часу. Купка пропагандистів на рівні з окупантами та путінськими бюрократами понесе відповідальність за військові злочини в Україні на лаві підсудних Міжнародного трибуналу в Гаазі.